Олеся Максимець хотіла покінчити із життям та побачила в вісні ікону Миколая Чудотворця. Іринка все життя мріяла, як одного разу в її житті з'явиться ні, не принц, бо й сама не принцеса. Вона мріяла про доброго хлопця, який щиро кохатиме її. Вони придбають собі будиночок на околиці міста, заведуть собаку або й двох. В них народиться донечка, яку вона одягатиме в милі рожеві сукні і заплітатиме в коси червоні квіти. Проте Ігор був далеким від омріяного ідеалу. Він добре грав на гітарі, чудово співав, був гарним оповідачем різних історій і при кожній зустрічі дарував Ірині букети квітів. Тож вона так закохалася в нього, що й не зауважувала його небажання працювати, допомагати по господарству, збирати гроші на будинок її мрії. Закохані почали жити разом, однак Іринка працювала на двох роботах, на ній був побут, тим часом Ігор писав вірші, дивився кіно і постійно був у пошуках роботи. «Я так більше не можу», – розплакалась якось Ірина, зустрівшись із подругою. «Постійна нестача грошей, постійне незадоволення Ігоря, бо ти дурепа, Ірко», – тільки й мовила Тамара, замовивши два дорогі десерти і ще дорожчі коктейлі. «Подивися, ким ти стала? Заробляєш гроші, таскаєш додому сумки з продуктами, готуєш, прибираєш, прасуєш і ще й Ігоря в ліжку задовольняєш. А він? А він тим часом витріщається на телевізор і поганяє тебе як кобилу. Роби висновок, подругу, бо скоро з копит звалишся». Того вечора Іра, прийшовши додому, сказала Ігореві, щоб негайно шукав роботу, бо вона втомилася тягнути все на собі. Він слухав мовчки, а коли наступного дня вона повернулася додому, то від коханого і сліду не було. Забрав свої речі, спільно придбані ноутбуки, телевізор, гроші, які вона відкладала на оплату орендованого житла. А ще через 2 місяці Іра дізналася, що вагітна. «Що робити? Що робити?» Думала, розуміючи, після виходу в декрет узагалі не матиме грошей. Щоб зекономити на житлі, почала шукати кімнату в гуртожитку. Пробувала дзвонити до Ігоря, та виявилося, що в нього новий номер телефону та нова пасія. Іра була сиротою, тому розраховувала лише сама на себе. Перевезла речі в гуртожиток, там же влаштувалася прибиральницею. Однак, коли з'явилися проблеми зі здоров'ям, то ледве могла виконувати основну роботу. Тож від прибирання довелося відмовитися. Самопочуття гіршало з кожним днем. І коли Іру забрала швидка, вона задумалася про те, щоб покінчити із життям. «Я не дам ради дитині», – думала вона. «Я сама собі не даю ради в житті. То навіщо жити? Кому я потрібна? А тим більше моя дитина». Десь під ранок жінка твердо вирішила купити сильного снодійного і ввечері випити усю упаковку. Задрімала. І їй наснилася покійна бабуся. Сказала не думати про погане і простягнула ікону. Проснувшись, Іра пригадала, що це була ікона святителя Миколая, якому бабуся завжди особливо ревно молилася. Тож після обходу лікаря Іра спустилася в малесенький храм, який був при лікарні. Довго-довго стояла біля ікони Миколая Чудотворця, плачучи розповідала про все і просила допомоги. Вона розуміла, що отой сон звістка від бабусі не просто так. Тож протягом дня ще двічі приходила до храму, а ввечері, уже лежачи в ліжку, довго-довго подумки просила святителя про допомогу. І диво сталося вже наступного дня. «Заходьте», – мовила медсестра, виглянувши з кабінету лікаря. «Добрий день», – привіталася Іра, ступивши до кабінету. «Добрий день, Іра? Іра Кулинич?» Від несподіванки вагітна аж здригнулася. Таким до болю знайомим їй видався голос. Підвівши очі,
Довго вдивлялася в красивого лікаря в окулярах, який щиро усміхався їй. Не впізнала? «Ех, ти! Олексію, ти? Звісно, я! А ти стала ще кращою, ніж була, не сміши! Все болить, спати не можу! Ну, з цим ми зараз розберемося, розповідай, що турбує!» Він призначив їй лікування, а ще попросив, аби вона підійшла, коли закінчиться прийом. Людей в черзі було обмаль, тож вирішила зачекати під кабінетом. «Ти чому така сумна?» – Олексій узяв її під руку. «Запрошую на чай із тістечком. Ти не проти?» Вже в кав'ярні, коли стали балакати, Іра не витримала і розридалася. Розповіла про своє нещасливе кохання, про розбиті мрії, про вагітність, яка нікому не потрібна. «Я сама в цьому житті нікому не потрібна, а тут іще дитина, уявляєш?» – рюмсала вона. Відверто кажучи, вже хотіла покінчити з життям. «Олексію, це просто жахливо. Я наче є в цьому світі, але наче й нема, бо я сама самісінька. А бабуся?» Вона померла, як тільки я вступила на навчання. Родичі подбали про поділ майна, тож дали мені трохи грошей, і я, по суті, залишилася на вулиці. Добре, що здобула освіту, але я просто у відчаї. Того вечора Олексій провів її до гуртожитку, а наступного дня запропонував стати його дружиною. «Ти ж знаєш, що я ще зі школи в тебе закоханий», – сказав він. «Коли побачив тебе в своєму кабінеті та ще й вагітно, то навіть позаздрив твоєму чоловіку, а коли вчора про все розповіла, вирішив зробити тобі пропозицію. Я кохаю тебе. Через травму я ніколи не матиму дітей, тому твою дитину прийму як рідну. То що, згодна?» «Олексію!» – тільки й прошепотіла Ірина і розплакалася. «Звісно, я згодна. Бо всі шкільні роки ти був моєю мрією».